На полях області добігає до кінця перша хвиля жнив. Не виняток і компанія Continental Farmers Group, на полях якої здійснюється літній обмолот озимих. Аграрії зазначають, цього року достиганню культур та своєчасному збору врожаю суттєво посприяли погодні умови. Жнива для нас почалися в третій декаді червня. Ми почали збирання озимого ячменю, завершили збирання ячмінь, завершили протягом липня збирання озимого ріпаку. Знаходимося в середині на екваторі збирання озимої пшениці, якщо говорити в цілому по компанії. Я дуже сподіваюся, зараз дивлячись на прогноз, що нам погода дозволить завершити без зупинок ту кількість площ, які залишились. Ну і розраховую на те, що ми з таким же ж величиною врожайності завершимо ці жнива. Завдяки злагодженій роботі обмолот проводять відповідно до запланованих термінів. Під час першої хвилі жнив Continental збере озимі із понад 89 тисяч гектарів, з них близько 26 тисяч знаходяться саме на Тернопільщині. Тут працює регіональний структурний підрозділ Continental Cluster Center. Кластер-центр відноситься до структурного підрозділу Continental, який обіймає дві області. Загальний банк кластеру близько 50 тисяч. З них в Тернопільській області близько 27 тисяч гектарів. Вирощуємо в структурі кластеру такі культури, як озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, соняшник, кукуруза, соя. Під час жнив на полях працює як власна, так і наймана техніка. Далі урожай з поля прямує на елеваторні потужності Continental. Паралельно із завершенням жнив стартуватиме посів озимих під урожай наступного року. Всього під ці культури у наступному сезоні компанія планує відвести близько 88 тисяч гектарів, з них на Тернопільщині більше 25 тисяч. Усього в області Continental обробляє майже 75 тисяч гектарів.